Teraz prosiłbym o zabranie głosu panią dr Henrykę Ilgiewicz o wypowiedź i przedstawienie nam działalności Stowarzyszenia Naukowców Polskich Litwy. Tak, słuchając szanowni państwo, chciałabym wyrazić swoje uznanie autorom i wydawcom tej książki, która zapewni doprawdę dotkliwą lukę zarówno w historiografii polskiej, a tym bardziej litewskiej. Ja chciałabym mówić, jak już pan przewodniczący powiedział, o dniu dzisiejszym stosunkach uczonych Litwy z uczonymi polskimi, w tym z uczonymi lubelskimi. To jakby będzie kontynuacja tych stosunków, o których koledzy mówili od średniowiecza po czas dzisiejszy. Będę mówiła na przykładzie Związków Stowarzyszenia Naukowców Polaków Litwy. Oto na przełomie lat 80. i 90., kiedy reżim komunistyczny w całym bloku sowieckim wykazywał coraz więcej oznak głębokiego kryzysu, nastało znaczne ożywienie życia politycznego i kulturowego Polaków na Litwie. W Wilnie powstało wiele polskich organizacji społecznych, w tym Stowarzyszenia Naukowców Polaków Litwy, założone 14 kwietnia 1989 roku. To jest już po samych ostatkach zapanowania sowieckiego. З самого початку своєї діяльності Стовишення старалося нав'язати якнайширші контакти з ученими польські, а також ученими польського походження в краях Західних. Єдним з форм таких співпраці сталося організоване через Стовишення разом з іншими польськими організаціями конференція наукова вільня. Перша така конференція під титулом «Наука якось життя» відбулася в днях 22 вересня 1990 року в Дому научителя Вільні. Взяли в ній удел учені польського походження з Літви, Канади, як również учені з Польщі. Між іншими таці знані, бадачі, знавці і бадачі діїв і культури Великого Ксенства Литовського, як Славомир Калемка з університету Миколая Коперніка в Торуню, Аліція Нагурко з університету Варшавського, Мячеслав Яцькевич, пізніше консул генеральний з Вищої школи педагогічної в Ольштині, Войтех Подгурський з Центром досконалення навчителів Варшави, Марія Барбара Топольська з закладу Баден над Полюнням Загранічно-Польської академії наук в Познанню і Вєлю Іну. Любельське середовисько наукове Вільня представив святе пам'яті десь ксьонц професор Здіслав Плявінський з Католицького університету Любельського. Виголосено реферат надав в тих часі, а й обецьня актуальне. Психосполечно зрудла упшедзене етнічне. Вторим омовив чинники, детермінуючи упшедзення етнічне, і розвінув серед постулятів діяльності освятово-виховавчих, зміжаючих до редукції упшедзень при одночасному захованню власної особистості народової культури. Їхні референції подіймували темати рівніж важливі для донжонців по неподляглості сполечен з польського і літовського. Шляхне заінтересування слухачів виволивали реферати до чонця школьництва польського на Літве, його проблеми і перспектив. Ну, треба зазначити, що на тій самій конференції було вислухання рефератів і дискусії. Учасниці, зарівно гості, як і організатори, опрацювали програм дальшої спільної діяльності. Між іншими передбачається заложення польської вищої учебної вільні, як не тільки центру школення, але również як центру методичного і науково-бадавчого.
Так. Поведення тієї першої конференції з 1990 року заганділо організаторів і учасників до контонування цього розв'язку споткань. Конференція «Наука, а якось життя» відбувалася початково це два лята, потім кожного року. Співорганізаторами в пощелкульних лятах були Ставожишення науковців поляків Літви, Інституція ужиточності Літвне університет студіорум Польона Вільненсіс повстала в 1998 року, здається, польське Ставожишення медичне на Літві, університет Білемстоку, університет Миколая Коперніка в Тогуню, школа клубно-гандльова в Варшаві і на польські осередки наукові. Фінансового спарці взяли фунду Літви отварти, департамент меншості і культства Республіки Літевської, консульат генеральний Жечопосполітій Польській Вільня, Ставожишення спільнота Польська, Фундація «Помоц полякам на Сході», Ініціатива «Академіцька вшкут», ну і інші. Як відомо, дійшло до дуже широкого загресу співпраці. В праці конференції «Наука, яка життя» брали удел рівніж учені з Літви, Польські, а також учені польського походження з країв Європи Західної Америки, Канади, США, але рівніж і з Америки Південної. На конференціях Вільня учасничали рівніж учені з Любліна. Наприклад, в 1998 році на п'ятій міжнародовій конференції «Наука яка життя» Пьотр Куліцький в Глосі з Католицького університету Любельського читав рефера «Любіка як наженця в техніці інформатичній». В року 2003 на колейній конференції був обіцяний ксьонц професор Казімеш Попєльський з катедри психотерапії і психології здоров'я і психології здоров'я Католицького університету Любельського. Виголосив от рефер психології людської екзистенції, який виголов дуже заінтересування слухачів. В року 2007 на праці 9-ї міжнародної конференції «Наука яка життя» учасничали аж 3 учасниці з Католицького університету Любельського – Людмила Бродковська, Павел Бонда, Орес і Белда Клодна, шість з університету католицького Кулю. Понадто, від року 1999, коли організація конференції «Наука як життя» приєла в засаді інституції вищої ужиточності публічної університет студіорум Польона Вільненсіс, Ставожишення науковців поляків Літви зачали організовувати цьогорічна конференція наукова, посвячена проблемам нуртуйонцям зі Січен Вільянщини. Початково в тих конференціях брали удел самі членкові ставожишення ораз учені літевські, дуже бадаємо стосунки польсько-літевське ораз дія Вільна. Потім, мені від року 2004-го, зачем-то запрашується рівніж учених з Польщі. Щогодних лят на конференціях, організованих через Ставожишення науковців поляків Літви, учасничали учені з Академії Подляйської, з школи Глубної Гандльової Варшави, з школи вищої імені Павла Гладковіця в Глоцьку, з політехніки Варшавської, з Польської академії наук Варшави, з вищої школи адміністрації публічної Варшави, з університету Миколая Коперніка в Торуню, також з Пенствової вищої школи інформатики в Сімберчосі в Ломжі. На останній конференції, яка відбилася тільки це в тим року, рівніж взяли удел учені з першої колінності з Вільна, польські і літевці, але також гості з Польщі. Як
Можна тут вспомнити з панем Юляною, професор Юлянтом Сікорським, Лєшем з університету Врештевського, потім Валентином Круповес з університету Пшенічно-Гуманістичного в Сєтівцях, доктора Войцеха Матєєвої Тацьєвої вищої школи культури з колечами Деляни в Торуню, Лас Марціна Вакара з осродки Баді наукових імені Войцеха Кеншинського в Ольштині. Підсумовуємо, гдеж час речевістий шнагді, треба зазначити, що конференція наукова, організована через Товариження науковців поляків Літви, займує важливе місце в нав'язанні і підтримуванні контактів з різними структурами науковими на Літві, як і в Польщі. Дає на можливості значно розширити закрес поданих квестій, дозволяє поглибнити осягнення наукова різних посередків подавчих на Літві і в Польщі. Причиняється підношення подзйому подачі Вілєнське. Матеріали по конференційна, публікована в річнику Товариження науковців поляків Літви, указуючи всім вільня від 2002 року, попадає до бібліотек Літви і Польщі і тим самим причиняється до шеження в'єдзи, одєх і культуже землі Вілєнське. З того поводу, єстецьми якнайбарзі заінтересовані рівнеж з нав'язані ближчих контактів з колегами, а колег з тих, як висити нього історичного міста Любліна. Пожистаємо з оказі, що тебе стовершення презес є наш професор Гружевський. Я мислю, що будемо помовити о конкретних формах співпраці. Дякую панству за увагу. Dziękuję za przedstawienie właśnie tutaj bardzo interesującej działalności stowarzyszenia i sygnały, które pojawiały się, że uczeni z Lublina brali udział, wezmą tu pod rozwagę panowie profesorowie i będą się włączać właśnie w wspólne przedsięwzięcia.